Украина президенті урушлар олып кечкен Бахмут шеріне барып имайжилерімізні зиярет етті. Президент шер имайжилеріні девлет мұкафатларынан тағдырледі. Арбелер есе президентке Украин байрағына беріп, оны Америка Бірлешкен Девлетлерінің конгрессіне силят еслем еткенлеріне минидарлық оларақ йолламаға чағырдылар. Зеленский Бахмутқа өз жанларыны беріп, топрақ ве ватандашларымызны қорчалаған имайжилерімізге қол тұтмақ үшін келгенін айтты. Я хочу вам подякувати, велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Но саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. І хочу вас дещо попросити, і ваших побратимів. Ви знаєте, ми сюди їхали, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Бахмут, ще якісь були невеличкі містечка. І на цьому шляху все однаково. Однаково українські люди, однаково, щоб там руський мір не розповідав, однакові хатинки і однакове горе, яке принесла ця держава, навіть держави, ненажерливе таке сусідство. І я хочу сказати, що ми з вами бачимо, що залишається по тому, де вони проходять. Нічого живого. Питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут на Донбасі ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, її стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, і тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть свою міцність. Душман күчлері кенеді Бахмут ве Авдеевка йөнелешінде ұжымге кечмеген тыла. Ишгалжилер кечкен күндевіманда 4 ракета ве 60 авиацион ұжымлеріні япты. Бұнен бәрбер тахменен 80 кере реактив артиллерия системаларының құлланған. Бұл ұжымлер нәтижесінде цивил инфраструктура ве әәлі зарар көрді. Купянск ве Лиман йөнелешінде душман танк, майнатыжыларынан Харьков ве Луганск йөнелешінде реактив системаларынан атеш açқан. Артиллерия тертібатларынан Запорижье ве Херсон вилаетлерінің Койве қасабалары ұжым етілген. Арбелеріміз Чаплынка қасабасы янында ишгалжилерінің даими ерлешкен еріні ұжым етіп йоқ етті. Украина авиациясы да ишгалжилеріні бір чоқ ғайыпларға оғрата. Українська авіація завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Та 6 ударів по позиціях зенітних ракетних комплексів ворога. Силами протиповітряної оборони минулої доби було збито 2 ворожі гелікоптери. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, 3 пункти управління та 3 райони зосередження живої сили противника. Кеченлері Жанкой районында ишгалжилер тарафından tutulған аға қардаш Ахаевлер азат етілді. Бұны Аққорчалайжы Лутфия Зудиева хабар етті. Декабрьнің 19-ында ишгалжилер Медведевка қасабасында яшаған үш аға қардаштың евіне сұрып келді. Евлеріні тынтып, жеп телефон ве планшетлеріні тұтып алдылар. Нәтижеде Эрнест ве Марлен Ахаевлеріні тұтып, белі олмаған тарaf қалып кеттілер. Қардашлары Асан телефонларынан геолокациялары не ерде олғанына біліп, олар не ерде тұтылғанларына белгілеп олды. Эрнест ве Марленні Жанкойнан ишгалжилер ФСБ идаресінің бинасында тұтқанлар. Тінту девамында ишгалжилер қоветчілері Силя, Афьон ве ясақ етілген әдебият қыдырған. Ама аға қардаш не себептен яқаланғанны ишгалжилер ашықламаған.
Дружина Марлена Ахаєва повідомила, що чоловіка та його рідного брата Ернеста відпустили. Нині вони прямують додому, до своїх родин. Родичі кримських татар дякують за юридичний супровід та підтримку адвокатів Кримського правозахисного офісу, сусідів, друзів, активістів, журналістів та всіх, хто сьогодні співчував. Украинада электрика кытлыгы 11 вилаятте электрика казага yol бермемек үчүн сөндүрүлмекте. Буну Украина баш назиры Денис Шмыгаль хабар этти. Декабрнын 19-ында террорист девлет Украинанын меркези вилаятлеринде болгон энергетик объектлерине ужум этти. Украина аба кубетлери душман дронларынын чокусуну уруп түшүрдү. Ама бир кач аппарат бир максатына барып жетти. Баш назирынын сөздөрүнө көрө бу эң күтлеви дрон ужумлары болду. Тамир иштери девам эте, вазият керген калмакта. Станом на ранок 20 грудня в енергосистемі працює 8 блоків атомних станцій та 10 теплових станцій. Втім, через суттєві пошкодження в мережі зберігається значний дефіцит електроенергії. Для підтримки збалансованої роботи енергосистеми застосовано аварійні відключення в 11 регіонах нашої держави. Ремонти тривають, але ситуація залишається дійсно дуже складною. Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак. В умовах, коли енергосистема зазнає ударів ледь не щодня, давати будь-які прогнози щодо відновлення стабільного енергопостачання просто неможливо, на жаль. Украина, Россия Бірлешкен Миллетлерінің Қапсылық Шурасында қанунсыз булынмасын избатламақ үшін ресми адымлар yapmağa hazırlana. Bunu Ukraina Тышкы эшләр назиры Дмитро Кулеба хабар етті. Тежавузчы Россия Бірлешкен Миллетлерінің низамнамесін бозғаны үшін тешкілаттан чықарылмақ керек болғанны Украина президенті исрар етті. Россия низамнамені бозып, Украина территориясының қысмына илхақ етмеген тыла. Цивил инсанларға қаршы жинайетлер япа, өзек телекесінен қорқота. Буйсе Россиянын тешкілятынан Қапсызлық Шурасында булынма аққаны шубе алтына қоя. Шымдылық қайделер Девлетінің Қапсызлық Шурасында даими азалығы тоқтатылмасыны белгілемей. Ама Украина, Россия ве Беларусьнен берабер Бірлешкен Миллетлер құрылмасында иштирак еткен девлет оларақ тешкілаттың Қапсызлық Шурасында ер алмаға аққы олғанны білдіре біле. Чөнки Украина бұл үч девлет арасында низамнамені бозмаған девлеттері. Росія багато років отруює ООН, це ні для кого не секрет, так само, як вона отруює всі міжнародні організації, в яких перебуває. Росія займає місце постійного члена Радбезу ООН без належних юридичних підстав для цього і внаслідок, відверто скажімо, шахрайської схеми, яка відбулася 31 рік тому. Україна зараз готується до офіційних кроків, які доведуть незаконне перебування Росії в Радбезі ООН і запустять процес, політичний процес, який має призвести до позбавлення її цього місця. Це не буде просто, це буде вкрай непросто, але настав час відвертої, аргументованої розмови про узурпацію Росією місця в Радбезі ООН та Організації Об'єднаних Націй загалом. Россияда патлаулар битмей. Чувашияда Уренгой, Памора, Ужгород магистраль газ борусында патлав yüz berdi. Патлав Калинина ве Ямбахтина көйлері янында яңғырады. Ресми мәліметқа көре борудан газ шыққан. Үч инсан елек олған. Патлав Белгород вилаятінде де яңғырады. Украина сыңырына яқын ерлешкен Шебекина шерінде иялының ярысы электрикасыз қалды, бір яраланған бар. Ерлі акимет ұжым аққанда хабар етті. Бұндан себеп электрика берілуі бұзылған. Шымдылық шерінің үчтен біріне электрика берілмей.